За кілька тижнів до зими у Мукачеві почала квітнути шалена сакура. Таку назву дерево отримало через свою здатність розпускатися рожевими квітами у непритаманний для цього час. Мукачевці такому явищу вже не дивуються, адже, кажуть, звикли спостерігати за квітінням навіть у розпал зими. Повністю вкрита жовтим листям, проте з рожевими квітами. Сакура, що росте на площі Федорова, вже не перший рік вражає туристів та містян своєю поведінкою. Навесні вона традиційно цвіте найпершою, а в інші пори року, коли їй заманеться – листопаді, грудні або навіть січні. Ну, то, що зацвіла сакура, я вже бачила. Ну, це класно, що на Закарпатті ще вся теплота. Я цим, ну, що я можу ще пояснити? Клімат міняється, люди міняються, все внутрі міняється, все ззовні міняється. Все стає не у саму кращу сторону. Це диво, це класно, але це так не має бути. Хтось пояснює це аномальне явище банальною зміною клімату, хтось – справжнім мукачівським дивом та чудовою приманкою для туристів. Ну, якщо чесно, трошки в шокові, але реально така незвичайна подія, то для Мукачева, ну, як сказати, що типу, дуже приємно, звісно, але трошки наші умови погодні не сприяють, але все-таки дуже приємно бачити отаке от природне явище. Тим більше, що таке явище от з кожним роком приваблює все більше і більше туристів в наше місто, і це не може не радувати. Мукачевці кажуть, диво-дерево їх зовсім не лякає, навпаки, додає настрою, адже тільки у нашому місті, незважаючи на пору року, можна завжди насолодитися рожевим квітом японської вишні.